Україні вчителів більше, ніж потрібно. Так вважає голова Міністерства освіти Анна Новосад. На її думку, особливо це відчувається у сільській місцевості. Що пропонують у відомстві та до чого це може призвести, з'ясовували наші кореспонденти. Заява міністра освіти викликала неоднозначну реакцію у суспільстві, особливо серед педагогів. Виявляється, в країні забагато тих, хто навчає, і це треба міняти. У нас справді є проблема, що кількість вчителів більша, ніж потрібна для того контингенту учнів, який є зараз. Безперечно, це річ дуже непопулярна. Але тим вчителям, які працюють у школах в селі, і учнів, яких будуть возити в опорні школи, їм потрібно буде підвищувати кваліфікацію і перекваліфіковуватися. Тобто у профільному міністерстві хочуть, щоб учителі стали такими собі універсалами і могли викладати не один, а одразу кілька предметів. Адже процес об'єднання шкіл триватиме. Насамперед, у сільській місцевості. Ігор Ковровський уже не один рік працює педагогом у Кагарлицькій загальноосвітній школі. Він не розуміє, чому у профільному міністерстві переймаються такими проблемами. Адже, за його словами, в закладі, де він зараз працює, кадрів навпаки не вистачає. У нас немає надлишку вчителів, хоча я хочу сказати, що іноді ми стаємо в такій ситуації, коли ми шукаємо для себе вчителів, шукаємо педагогічного персоналу. Учителі здивовані підрахунками очільників, мовляв, не можуть збагнути, що саме чиновники хочуть реформувати. У кожному явищі є, я вважаю, два аспекти – доцільність і об'єктивність. От ми будемо говорити про, ви говорите про надлишок вчителів. Я не можу судити за Україну, адже в одному із інтерв'ю нашого міністра вона говорила, що навпаки, скажімо, в західних регіонах вчителів не вистачає. Однак, якщо кількість педагогів усе-таки скорочуватимуть, то тим, хто залишиться, доведеться опановувати нові предмети. Така собі перекваліфікація. Я глибоко переконаний, що протягом кількох років у нас буде велика криза із забезпечення наших шкіл учителями. З кількох причин. Перш за все, це негативний, скажімо, соціально-економічний стан і від'їзд великого числа молоді за кордон. Це, по-друге, старінням наших педагогічних кадрів і наші славні ветерани, їх, напевно, в школах до 30-40% певних є, вони рано чи пізно підуть на відпочинок. Це одна з причин. І наступна причина. Ми не добираємо сьогодні вчителів. Фахівці стверджують, що скоротивши кількість учителів, держава хоче зменшити бюджетні витрати. У Міністерстві освіти кажуть, що в середньому підготовка одного учня коштує 21 тисячу гривень. А в неукомплектованій школі ця сума може сягати й 100 тисяч гривень. Та чи не вплине це на якість освіти? Ксенія Барвіненко, Тамарі Хабуляні, Василь Синіцин. Подробиці телеканал «Інтер».